Організатором регіонального етапу конкурсу на Рівненщині є державне підприємство «Рівнестандарт метрологія». Відбувається цей захід щорічно вже восьме. Мета проста – сформувати у наймолодших споживачів суспільства уявлення про якість продукції та безпечність навколишнього середовища. З метою урізноманітнення та об'єктивності конкурсу майстерність юних митців оцінюватиметься у окремих вікових категоріях та номінаціях. Діти проявляють свої творчі здібності в трьох номінаціях. Це перша номінація. Ми – архітектори якісного світу. Друге – я пізнаю якісну продукцію та кращий плакат на споживчу тематику. Майстерність юних художників оцінюється залежно від віку учасників. У трьох категоріях – від 5-8 років, 9-12 років та 13-17 років. Визначати переможців буде журі, до складу якого входитимуть представники Рівнестандарт метрології, обласного управління освіти, журналісти. Минулоріч юні таланти виявили надзвичайну активність. Цього ж року регіональні організатори очікують на збільшення дитячого інтересу до конкурсу. Минулого року юні таланти проявили неабияку активність, надіславши до державного підприємства Рівнестандарт метрологія понад 200 малюнків з різних куточків області. Одна картина принесла для Рівненщини друге переможне місце на всеукраїнському етапі конкурсу. На фінал конкурсу на Рівненщині чекаємо в середині вересня. За словами регіональних організаторів, такий захід дає змогу дітям висловити своє «я», задекламувати своє бажання жити у якісному світі, з чистою екологією, здоровою їжею. За підсумками конкурсу, талановиті юні митці області отримують грамоти, дипломи, солодощі та незабутнє свято в подарунок. А краще з кращих – поїздку та екскурсію до нашої столиці. Ірина Мороз, Леонід Сипати, інформаційний випуск новин.